Українські підприємці потребують допомоги для збільшення експорту. Минулого року прибутки від торгівлі із зарубіжними країнами скоротилися на 16 мільярдів доларів. Для пожвавлення торгівлі підприємцям потрібно освоювати нові іноземні ринки збуту, кажуть у Комітеті Верховної Ради з питань промислової політики. Перспективним напрямком депутати вважають країни Африки і запевняють, продавати продукцію за кордон стане легше після створення спеціальної агенції. Цей законопроект вже виходить на друге читання. Головна функція такої спеціальної інституції – це страхування, гарантування експортних контрактів українських виробників, а також часткова компенсація відсоткових ставок по кредитам для того, щоб українські виробники-експортери стали конкурентними в порівнянні з виробниками інших країн.